Доброго дня чи доброго вечора всім. Мототрактора Зубр, 15 лошадиних сил. Хочу поділитися з усіма своїми доработками за 3 роки. Що зробив на початку цьому трактора? Перше, це було встановлений доповнительний насос-помпа, який качає воду, щоб мототрактор не закипів. В принципі, із-за цього насоса і в торе був вентилятор встановлений від комп'ютера 15 см діаметр. Із-за цього у мене не було за 3 роки ні одної поломки з головкою, з мотором, ще нічого не лазив. Так як дуже багато чув є проблеми, воно перегрівається і сама головка деформується. І міняє часто прокладки головки в бачок. Булькає в розширительний бачок, ідуть якби звідти бульки йдуть. Так, було що ще зроблено. Встановлений був стартер, практично наразове, десь після півроку користування в стартер стоїть москвичовський. Був проточений маховик. Вінець іде у вазовський і встановлений генератор. Генератор виходить від жигулів. Класіка. Так, більше за ці роки користування трактором проблем якби ніяких не було. Поставлена кнопочка на насос. Також кнопочка на вентилятор і кнопка стартера, пуска стартера стоїть, також датчик температури і зарядка, щоб нічого лишнього не було, все якби працює добре і хорошо.